Заробітна плата гендиректора системи держзакупівель «Прозоро» становить майже 100 тисяч гривень на місяць. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив нардеп Сергій Каплін з посиланням на звіт Рахункової палати України. Оклад, за даними відомства, суттєво завищений. Отже, за 2 роки перебування на посаді керівника «Прозоро» бюджет втратив майже 1 мільйон гривень. Вимагаємо прибрати кількасоттисячну зарплату керівника «Прозоро». Він не справився з своєю задачею і має піти із своєї роботи. Наступник має отримувати стільки, скільки отримують прості люди на фабриках і заводах. Ми вимагаємо навести нарешті за всі ці роки вперше порядок у державних закупівлях на місцях і на центральному республіканському рівні.